хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи у парку Слави селища Чинадіїво. Далі надали слово ліквідаторам аварії. Нітко нас, як кажуть, і не звідав, маєте йти, і ми свій довг, можна казати, і зробили ту катастрофу, можна казати, якийсь, щоб така катастрофа не пройшла, бо то було, якщо вовремя то було не погасити, то наслідки могли бути набагато трагічніші. Працювали на 4-му реакторі після взриву. Багато наших закарпатських там хлопців було, ну вже й багато наших і погинуло хлопців. Хворіємо. Я інваліда першої групи. Після ліквідації вже 8 років як ампутували мені ногу. Проблеми із здоров'ям багато людей. Сама страшна була радіація. Її не видно і не чути. Представники духовенства відслужили панахиду за загиблими внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Завжди згадуємо, завжди пам'ятаємо над тим, якою великою ціною ми є спасення. Спасення від наслідків тої аварії. Бо багато з тут присутніх ліквідаторів дійсно залишили частинку свого здоров'я там, у тому Чорнобилі. Тож нехай Господь Бог милосердний дасть здоров'я всім тим живим ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Ті люди віддали своє життя ради нас. Вічна пам'ять героям. Дякую. Визнають високу ціну, яку заплатили ліквідатори Чорнобильської катастрофи і представники районної влади. Сьогодні ми згадуємо подію світового масштабу 31-річної давності. Але світовий масштаб – це не від нашого успіху, наших досягнень, а це трагедія. Трагедія світового рівня в 20-му сторіччі більшого катаклізму техногенного не було. І це те нагадування, що будь-які кроки прогресу вперед повинні контролюватися. Адже вперше мирний атом приніс таку біду, яку ми навіть зараз через 31 рік не можемо визначити. Уже зникла навіть та держава, в якій сталася ця трагедія. Вже два покоління українців виросло. Але жертви тої катастрофи ми бачимо і зараз. Сьогодні зібралися учасники Чорнобильської трагедії для того, щоб вшанувати тих, які там загинули в той час, а і ті, які ще сьогодні живуть, щоб віддати їм шану, подяки. В цьому парку ми збираємося, це вже вдруге з того часу, як було закладено камінь дзвони Чорнобиля. У Чинадіївському парку Слави монумент жертвам Чорнобильської катастрофи планують доповнити аркою та встановити дзвони. Чорнобильської першої і другої категорії 163 учасника, плюс багато третьої, четвертої категорії і вдови. Всього 242 людини. Багато є у нас інвалідів, які потребують багато лікування, оздоровлення, що нам государство дуже багато скорочує. Було у нас по 20-30 путівок у рік, а зараз 4. І тільки інвалідам першої групи, першої категорії. 4 путівки на район. Ну, далі. Дуже-дуже врізають, почти за нас забувають. Тож чорнобильці Мукачівщини подякували за підтримку місцевим органам влади та висловили сподівання і на подальшу співпрацю.